Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 57 тисяч 200 осіб ліквідовано, танків – 2290, бойових броньованих машин – 4857, артилерійських систем – 1369, РСЗВ – 330, засоби ППО – 172, літаків – 260, гелікоптерів – 224, автомобільної техніки та автоцистерн – 3711, кораблі та катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 970, крилаті ракети – 241, спеціальна техніка – 131. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Наша сила вправді. Разом переможемо. Слава Україні!